В опозиційній платформі «За життя» вимагають негайного припинення повноважень складу Центральної виборчої комісії. Політична сила звинуватила ЦВК у прийнятті результатів з 50-го виборчого округу, де досі тривають кримінальні провадження щодо фальсифікації виборів. У ЦВК також відмовилися побачити масовий підкуп виборців на 52-му окрузі у Донецькій області, 49-му та 105-му окрузі на Луганщині, таким чином порушивши принципи демократії, йдеться у заяві.